Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! У другому фільмі за звернення єпископів ГКЦ каже генералу ГУВР Борис Голодюк, Павло Дністер. Сьогодні з вами зустріч маю я. Знімаю цей другий фільм у п'ятницю, 17 липня 2020 року. Нагадаю вам я, що у 2017 році було знято 10 фільмів на цю тему. І перепрошую, що в першому фільмі ви, можливо, хотіли почути за то звернення більше, що я почну коментувати. Але я дав вам такий, як кажуть, власне, пролог, передмову, увертюру до мого слова головного, яке буде в двох фільмах. В ім'я Престої Трійці прошу цю тріаду фільмів подивитись, переписати на флешки, як ви можете передати там, де інтернету нема, і передавати мої щоденні фільми «Покли Христа і УПА», і розуміти, що більшість людей це не розуміє. І Свята Біблія попереджала, що Ісус сказав, що коли його апостоли спитали, ну вони були вищого сану, ніж єпископи, це ж апостоли Божі, які спитали, слухай, розкажи нам, як це буде. А Ісус сказав, коли почуєте, то не повірите. І нікому це на розум не спадало, і в голову не вкладеться, що Бог Отець приготував вам. І тому, власне, багато фільмів моїх, багато людей не розуміє. Думаю, що це якісь видумки, що це щось ненормальний чоловік. У першому фільмі я, власне, говорив, що була брехлива сторінка проти мене, яка зробила таку брехливу гадську роботу проти мене 7 років, що я ніби якийсь лжепророк, що я відщепенець від греко-католицької церкви, що я якусь секту створюю, світло віри УПА. Але та сторінка, коли почалось пророцтво збуватись, то на тій сторінці всі матеріали забрали. Причому це сталося той рік, коли вмирав Любомир Гузар, до якого прийшли побожні люди і передали від Божої матінки наказ, що якщо ці брехні не будуть забрані за його наказом, бо вони з'явилися час його влади, як головного єпископа, то, власне, страшна кара на ньому буде не тільки чистилищних, а, можливо, і пекельних мук. То, при всіх заслугах, при всьому тому, що я дуже молюся, щоб Бог простив і щоб чистилище в царство своє приймив, я знаю, що Любомир Гузар на багато років, значить, є, на жаль, засуджений на чистилище. І в тій ситуації я дякую Богу, що він зрозумів тих людей і що він дав наказ. Саме навесні Христа Божа Мати сказала мені перед моїм днем народження, чи на день народження, не пам'ятаю, 1 березня. На тій сторінці були ліквідовані всі матеріали. Бачите, немає дописів, лишилися тільки мої слова. Добрі щодо Степана Бандери, як пророка святого України, який казав, що Україна буде головна держава у світі, і, власне, що від долі України, якщо це добра доля у українців, то залежить добра доля європейських народів. Якщо це буде зла доля, то і зла доля буде європейських народів. Зараз Україна свята захищає всю Європу від антихриста Путіна. Кров'ю стікає. Значить, бідністю люди платять за те, бо де жертвують на фронт, на лікування тих людей, від себе відривають, розумієте. Але Україна бореться і Україна переможе, дорогі мої. І слово моє, власне, я думаю, поможе в цьому і та справа, яку я роблю. І знаю, що за те, що я, не дай Боже, десь сказав неправду, як з якогось злого умислу, Бог скарає мене і 7 поколінь після мене. Але знаєш, що коли я говорю правду, то Бог нагородить мене,
і нагороджає на тисячу поколінь. І ті, хто близькі, рідні мої, друзі, знають, що я чоловік той, який в особливій ласці Божій перебуває, що Бог, Божа Мати не раз мене рятували від смерті, від небезпек і тих людей, яких я встиг попередити в тій чи іншій ситуації. І зараз це слово моє, це попередження, що попереду може бути велика зрада. Навіть більшості єпископів УГКЦ, коли буде з'ява чорного, чорноволосого вже Христа, коли власне буде створено всесвітній уряд, коли скажуть людей чіпувати, коли більшість священників, в тому числі і Папа Римський, і Кирило, все Кирило, і можливо навіть ті, які є єпископи УГКЦ і Православної Церкви України, поживемо, побачимо, скажуть, що нібито Бог прийшов, вклоніться йому. Не вірте, бо спочатку мають прийти лжехристи. Бог наш Ісус прийде з сонця з Пресвятою Матінкою Божою Марією і, власне, Мати Божа скаже, ось син мій, синьокий русий Ісус. І вони прийдуть в Галичину. І в Галичині буде срібний палац Богородиці і золотий палац Ісуса Христа. І щоб люди вірили в це, Бог дав 12 років тому назад, з 23 числа по 27 неймовірну повінь. Після того, як за 3 місяці перед тим, саме 24 числа, було встановлено, мої фільми, до речі, по 23 хвилини тому, що ви пам'ятали, що або до 23 числа, або після 23 липня почнуться страшні особливі події в Україні до 23 серпня, думаємо, вони будуть, або до 23 вересня. Поживемо, побачимо. Так ось у тій ситуації люди не виконали Божий наказ. Люди не йшли, не молились біля тих хрестів, що Христа Божа Мати вказала місце. Хрести встановлені там, де є найбільша Божа благодать, де вона стояла. В моєму рідному селі Загвіздя, далі село Старий Лисець, далі село Розсільна, чудо-джерело Веселка, яке має засіяти в ніч перед тим, як мають воскреснути святі, середини четвер, і Веселкова вода саме з нашої області має потекти до Дністра, а з Дністра на Руське Чорне море, і засвітиться від тої води Дніпр і Південний Буг, і їхні притоки, і буде велике чудо, що ті три потоки з'єднаються в один і прорвуться до Балтійського моря, там де Литва. Змієте, ну, багато пророцтв від Бога говорив я, які здійснились, в тому числі за Майдан, за війну, за те, що Рашо-банда через китайців буде, власне, робити спільні плани захоплення світу, але ще має здійснитись, в тому числі і це пророцтво особливе. І, власне, було поставлено 14 хрестів за межами Франківська, а 15-й хрест – це хрест каменяра, це хрест 770-метрової хресної дороги УПА і Богородиці. Гугліть, хресна дорога УПА і Богородиці, що це місце саме там, де є меморіальний сквер, де з 95-го року з метрів за 50 від того хреста встановлений Страсний Хрест України. Значить, отож, ті ситуації Христа Божа Мати благословила це вам нагадати в цьому щедрому фільмі, і нарешті починаю я коментувати ті гріхи, Боже прости і спаси, і просвіти єпископів наших, що вони були дійсно, особливо Святослав Шевчук, своїм красномовством нарешті повторив те, що я десь недосконало казав Борис Голодюк з 2010 року, і ще й до того, як таємний офіцер, капелан, власне, мережі ОУН УПА, посвячений я з 1991 року, 6 серпня, самим Богом і Божою Матінкою при засвідченні священників, з яких від ПЦУ Микола Сарма-Соколовський, власне, підтвердить ту інформацію і вернеться святими, він вже помер. І Ярослав Лесів від УГКЦ теж вернеться святими, вони вернуться як єпископи.
єдиної соборної апостольської церкви. І будуть говорити те, що, власне, від Бога я передавав добре святе, ще доповнять мене. І скажуть, що так, власне, все сталося, як Борис Голодюк передавав, але це сталося з часом, тому що Бог все відтягував той час, що здійснення пророцтв, бо вони здійсняться після того, як ще більше антихрист Путін нападе на Європу, особливо на нас, на Україну, і захоче поновити Совєтський Союз у тих межах, яких він був в 91-му році. Отож, я коментую статтю, яка буде в коментарі цього YouTube-відео, самі почитаєте її. Вона з'явилась на сайті знаменитому Credo, де є дуже хороші статті, але, на жаль, ця стаття не красить ці роздуми. Від 3 травня, я казав, Ісуса розп'яли 21 березня, 23 він воскрес, 3 травня він вознісся, а 13 травня, Фатімський день, це свято створення церкви. Це день П'ятидесятниці, день сходження Святого Духа на апостолів, пам'ятайте, дорогі мої. Отож, які об'явлення відкинула церква. Багато з об'явлень були підтверджені церквою та отримали дозвіл на публічний культ, однак ще більше їх були відхилені, про деякі відкрито говорять, що вони мають демонічне походження. Дізнайтесь про об'явлення, які церква відкинула. Остерігайтесь лжевізіонерів. Візіонери – це ті люди, які бачать Бога. Мене мають за боговиця, за візіонера, і Христа Божа Мати це підтверджує. За правдиво візіонера деякі люди. Є лжевізіонери. Я це не відкидаю, але я коментую. Значить, Олава – це одне з найвідоміших фальшивих об'явлень Польщі. Казімир Думанський стверджував, що йому являється Богородиця. Перше об'явлення відбулося в 1893 році. Церква з самого початку ставилась до цих послань скептично, застерігала, що вони є карикатури, пародії на справжні об'явлення. Візіонер стверджував, що Марія об'являється його в альтанці завжди о 3-й годині ночі. До речі, хто молиться з 3-ї до 4-ї години ночі, на тих великі ласки Божі. Пам'ятайте, одна година молитви після 12-ї години ночі – це все одно, що 3 години молитви в день, сказала Пресвята Божа Мати. Власне, церква, візіонер стверджував, що Мати Божа йому являється, заснував Товариство Святого Духа, яка відкинула церква, заборонила його. Єпископи не раз повідомляли про те, що належність до товариства загрожує карою індердикту. Власне, і в 99-му році кардинал Генрік Гульбенович остаточно видав заяву про негативне ставлення товариства до церкви, не визначив тим самим видіння, відкидаючи їх. Тут не говориться за ті видіння, які передавала Божа Мати, що ще до 2000 року антихрист Путін проклятий міг стати царем у Києві, розумієте, міг прийти. І вже тоді, в 1996 році, ці об'явлення були з 83-го року, а в 96-му році були з'яви Божої Матінки до мого сина, який бачив Божу Матінку з закритими очима, коли я над ним читав псальми. Бачив Ісуса, синьоокого русого, з ранами на долонями постійно і на ногах. Матір Божу Караоку, таку, як є ікона містична Троян. Про це була інформація у газеті «Пох», але Пресвята Божа Мати заборонила писати, що це мій син. Бо злі люди, щоб не було зла моєму сину, і злі люди почали брехати, що я це роблю, тому що хочу більше авторитет мати, хочу йти на мера міста Франківська, депутати, президенти навіть. Там львів'яни мене висували. Я сказав, що, знаєте, я до влади не буду йти. Я в 98-му році, якщо помножити, поділити 98 на 3, то вийде 666. Я знаю, що має прийти антихрист. І знаю, що його буде звати Володимир. Знаю, що власне, він буде низького росту. І він буде антиподом, тобто протилежною людиною
до нашого героя великого святого Степана Бандери. Але буде, як він лисуватий, буде мати поголене обличчя, і мені показала його Пресвята Божа Мати, власне, і мому сину. Мого сина об'явлення були з 7 до 13 років, до 2003 року. Так зробило, що мій син багато об'явлень забув, але вони записані є в архіві УПА, УГВР, у зошитах з 96-го року, підписані мною, в тому числі в 96-му році Пресвята Божа Мати передала 11 видів вервичних молитов, які, власне, були поширені, які ми молилися. І, власне, Божа Мати сказала мені молитися за цього. Я запам'ятав його ім'я Казімиш Доманський. Я запам'ятав його ім'я, тому що, власне, Божа Мати сказала, що він є той із поляків, який говорить правдиві об'явлення, що в церкві Римо-католицькій все більше масонів, в тому числі вони заходять і в греко-католицьку, і особливо в РПЦ, і вони хочуть з'являти лже-Христа, але перед тим, власне, той антихрист Путін проклятий має напасти на Україну, і має бути страшна війна. І та війна має перекинутись, в тому числі, на Польщу. Ну, то дуже велике видіння, я не маю часу говорити, маю 23 хвилини. В цьому фільмі і в наступному. І тому я маю сказати, що, розумієте, чому дається слово, що відкидається видіння. Але які самі видіння, які пророцтва? Значить, в тому числі, що антихрист Путін проклятий мав на нас до 2000 року напасти, і що в 99-му році мені були видіння і сни, що я маю з сином загинути на Хрещатику, і я поїхав туди вмирати 7 листопада, і про це написав лист засоби масової інформації, родині своїй лишив, і за це замовчують ЗМІ. Змієте, тоді Бог змінив плани свої, і в 2000 році була з'ява Олекси Довбуша, який сказав, благовіст Олекси Довбуша, що чекає світ, і що Бог затримує ще свій прихід на ікс років, на ікс літ. Показав букву Х, перепрошую, це знак Х, ви знаєте, і означав, ми думали, на 10 років. Думали, що до 2010 року Бог прийде. Бог показав, що прийде він, ймовірніше всього, до 2020 року включно. Тобто зараз ми чекаємо прихід Христа, бо про це дуже багато знаків маємо. І найголовніший Божий знак – один з найбільш головних, оголіть 25 божих знаків, це те, що є живим папа римський, екс-папа, так, Бенедикт XVI, про якого саме свідчило інше об'явлення, яке Божа Мати дала в Гарабандалі. Пророцтво в Гарабандалі, оголіть фільм «Гарабандал», пророцтво ОПА, «Гарабандал. Об'явлення Матінки Божої», в Іспанії в 61-му році, які підтверджувала Божа Мати через святого Піо. Там у фільмі конкретно побожний чоловік за це каже. І не один чоловік казав, не одна жінка, що Піо людей заохочував їхати в Гарабандал. І в Гарабандалі об'явлені правдиві пророцтва, дорогі мої. Тільки уточнення до них я зробив, що представ Божа Мати сказала, що в четвер у Гарабандалі станеться велике чудо навесні, власне, в 8-й годині вечора. Я сказав, що це за чудо станеться. Що саме туди, у Гарабандал, має зійти єдиний на всю Іспанію храм, з якого воскресне 1000 святих іспанців. Так як один єдиний храм має зійти в Португалії, там де Фатіма. Один єдиний в Францію, там де є Люрд. Один єдиний в Італії, там де є батьківщина Піо Святого, Петролчино. І, власне, тільки Божа Мати уточнила, що це може статись не навесні, а готуйте, що це може стати літом або восени. Я це уточнив у 2010 році.
І, власне, що цього чуда має дочекатись, йому зараз 94-й рік, папа римський Бенедикт, який зараз себе дуже зле почуває, але саме про нього і про Кароля Войтилу сказав Піо. Гугліть пророцтво за 112 пап, де сказано, власне, що в 78-му році має прийти до влади папа римський Іван Павло ІІ. Далі невідомо, коли прийде його наступник Бенедикт XVI. Розумієте? І невідомо, коли піде. І саме пророцтво за 112 пап закінчиться до 2000 року. Тому що до 2000 року ще мало бути пришестя Христа Бога. Але Бог отець змінив плани свої. Прощайте, трохи різкості немає в телефоні. І фотографії розпливаються. Інші огріхи, відео. І прощайте, десь я недосконало говорю. Десь може за просто, може за складно. Ну як Бог дає, так говорю вам я. Вірте в ті пророцтва, дорогі мої. І знаєте, що в журналі «Діти непорочної» в лютому минулого року надруковано було статтю про видіння святої Катерини Емеріх, як папа римський Бенедикт, старенький, ведений воскреслими людьми, серед яких вона буде, яка померла за 100 років перед народженням того папи римського. Значить, і вона з ним говорить німецькою мовою, і він виходить на площу то біля храму Святого Петра і славить Бога, що допоміг Італію і Європу і світ звільнити від азійської орди. А яка азійська орда має прийти? З антихристом Путіном. Ті лжеправославні разом з китайцями, які мають навернутися до них і показувати, що вони нібито стали християни. Значить, Богом прокляті, лукаві ці потвори, писаті, пархаті, хочуть робити і зробили лже-церкву. Нагадаю вам, Сталін зробив, інші ті, які поновили нібито РПЦ, а насправді зробили її переважно там кегебісти, сатанисти. І, власне, тільки зараз почав виступати священик Сергій Романов, з'явився, який говорить слово проти Путіна, але який Сталіна має за святого. Це один з його найбільших недоліків. Попри то, все добре, що він там говорить. Ну, є інші моменти ті, що, власне, молимось, щоб священники просвічені були, особливо у ГКЦ. І, звісно, наші християни, миряни жили за Божим планом все більш совісно, все більш патріотично.